Два додаткових приладів фіксації швидкості трукам у Миколаєві та концерт до Дня матері. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Відсьогодні на дорогах України працюватиме 100 приладів фіксації швидкості трукам. До 75 приладів, які вже використовують патрульні поліцейські, додадуться ще 25. Про це повідомили в патрульній поліції України. В Миколаєві дві нові ділянки, де буде використовуватися трукам – на проспекті Богоявленському і на виїзді-в'їзді з міста на Київському шосе. Патрульні використовують трукам за умови розміщення дорожніх знаків, що повідомляють про фото-відеофіксацію порушень на ділянках автодоріг міжнародного значення і в містах з підвищеним рівнем аварійності. Нагадаємо, з початку використання приладів у жовтні 2018-го патрульні поліцейські склали понад 138 тисяч адмінпротоколів на водіїв за перевищення швидкості. Перевищення більше ніж на 20 км на годину – штраф 255 гривень, за перевищення більше ніж на 50 км на годину – штраф 510 гривень. Особливий день для особливої мами. Концерт під такою назвою відбувся у Миколаєві та став фіналом одноіменного проєкту благодійного фонду «Доброта та довіра». У Гримерці тривають останні підготування до концерту. Яна Горбачова виховує сонячну донечку Єлизавету. Їй 10 років. Учасниця проєкту говорить, на початку не вірилось, наскільки серйозно все буде. Дуже багато емоцій, не передасть. Отак, як для нас, мам, які ми в звичайній житті, то все це дуже невозможно в собі. Волнительно все, і от цей концерт, який зараз, наприклад, теж готувався, теж ми... Якось готувалися, дуже довго готувалися. Вероніка Ткаченко говорить, побачила оголошення про проєкт у організаторів, подала заявку та пройшла відбір. Це була неймовірна казка. Я вам просто передати мені. Це настільки незабутні емоції, що в мене просто немає слів. Я дуже вдячна Валентині, що вона робить такі проєкти, тому що для нас, як для мам особливих діток, цього... Дуже не вистачає. Організовано проєкт благодійним фондом «Доброта і довіра». Керівниця Валентина Ткаченко каже, за три місяці підготовки виникали певні труднощі. Дошивалися костюми в останній момент, вишиванки замовлялись, адже вони на Закарпатті зроблені. Не щоразу у матусь виходило приходити на тренування, адже особливі діти потребують особливої уваги. Але я вважаю, це все дрібниці, тому що сьогодні ми зробили те, що хотіли, і сьогоднішній день цьому результат. У проєкті взяли участь 15 мам особливих дітей. А працювали з ними 7 візажистів та 7 фотографів, які робили фотосесії для учасниць. Концертні номери підготовлені танцювальним колективом благодійного фонду «Доброта і довіра». Сьогоднішній концерт – це прототип того, що варто робити. Не просто як шоу, це повинна бути якась концертна програма зі смислом і доведенням, тобто суспільству. Щоб вони розуміли і інакше сприймали інклюзію, а наші діти і родини інклюзивні не боялись виходити у суспільство і реалізовували себе, адже насправді таких матусь не треба жаліти, ними треба захоплюватись. Учасниці проєкту «Мами особливих дітей» сьогодні вийшли на сцену. Їх танець – кульмінація концерту. Колискову поставив хореограф Андрій Ткаченко. Жодна з жінок раніше на сцені не виступала. А дітинка спить, спить, коли сучка перестала, а дітиночка устала. Сьогодні на сцені виступала 51 дитина. Колектив благодійного фонду «Доброта і довіра» – аматорський. Втім, номери вийшли зворушливими, говорить Тамара Шкодич, яка прийшла на запрошення колеги – учасниці проєкту. Емоції дуже добрі,
Нам все подобалося. Дай Бог, щоб такі концерти проводилися ще більше і більше. Цей проєкт закінчився, але мамам особливих діток запропонували залишитись в колективі. Безкоштовно вони зможуть далі навчатись танцям та брати участь у інших проєктах фонду. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь, передаю слово студії «Нового дня». Моя колега Олена Клепа продовжить. Ми ж з вами зустрінемось у цій студії за півгодини о 8:00.